Наукові відкриття для щоденного життя. 24 травня – День слов'янської писемності і культури. Тому цього дня програму ми присвятимо історії мови і дослідженню текстів. І оце вивчення, здавалося б, давнини 11 століття, виявляється дуже актуальним саме сьогодні і потрібним нам з вами. Чому це так? Наш співрозмовник Віктор Мойсієнко є одним із тих, хто дослідив найдавнішу з усіх зараз відомих науці пам'ятку східнослов'янської писемності. Це Реймське Євангеліє, точніше його фрагмент «16 аркушів». Текст був написаний у першій половині 11 століття. Як відомо, перші давньоруські книги переписувалися із давньоболгарських та давньомакедонських зразків. І от поступово під час перепису вносилися зміни, які відповідали вже нашим лінгвістичним нормам. Тож, Реймське Євангеліє має багато спільних суттєвих рис саме з українською мовою. Більше того, деякі мовні норми співпадають із поліськими діалектами. Тобто, виходить, що серед найперших освічених людей Русі, ймовірно, були наші земляки. І наша мовна самобутність зафіксована вже 1000 років тому. Отже, гість програми Віктор Мойсієнко, доктор філологічних наук, професор Житомирського університету імені Івана Франка. Віктор Михайлович дослідив Реймське Євангеліє і підготував сучасне факсимільне видання цього тексту разом з колегами. Він презентував видання на науковій конференції в Чернігові, що відбулася в листопаді 19-го року. Реймське Євангеліє називається так тому, що оригінал його зберігається у французькому місті Реймс. Є така гіпотеза, що цю книгу, написану в Русі, теперішній Україні, відвезла до Франції Анна, донька Ярослава Мудрого, яка стала королевою Франції. Є також перекази, що на цій книзі присягали французькі королі, сходячи на престол. Отже, слово Віктору Мойсієнку. Шановні радіослухачі Чернігівщини, маю щастя бути долучений до надзвичайно цікавого культурного мовного проєкту «Повертаємо в Україну культурну спадщину», який започаткувала директор одноіменного видавництва «Горобець» Ганна Сергіївна Горобець спільно із національним заповідником «Софія Київська». Поставили, воістину святу мету повернути в Україну найдавніші писемні пам'ятки, оригінали яких зберігаються за межами України. Відомо, що дуже багато писемних текстів найдавнішої доби, доби Руси, України, Ярослава Мудрого і далі князів Святослава, Мстислава. Оригінали зберігають найбільше їх у Російській Федерації і дуже багато в інших країнах світу. Реймське Євангеліє – це вже шостий такий проєкт. Уже повернено в Україну із книгозбірень, там, де зберігаються оригінали інших країн, Луцький псалтир 1384 року, це Італія, зберігається оригінал, Луцьке Євангеліє 14 століття і Холмське Євангеліє 13 століття в Російській Федерації зберігаються вже надруковане, Лаврішівське Євангеліє, яке сьогодні теж було представлене, 14 століття, зберігається у Кракові оригінал, Віденський Октоїх, факсимільна копія, зберігається в Національній бібліотеці Австрії. І от нарешті Реймське Євангеліє, власне, йдеться про кириличну частину цієї пам'ятки, бо вона складається з двох частин – давньої кириличної і трошки новішої, яка датована точно, глаголичної 1395 року. Давайте нагадаємо, що таке кирилиця і що таке глаголиця. Дві азбуки слов'янських. На сьогодні точаться суперечки стосовно того, яку, власне, азбуку наші рівноапостольні засновники писемності слов'янської, Кирило, Методій та їхні учні, власне, створили, чи кирилицю, чи глаголицю. Але факт той, що найдавніші писемні пам'ятки 10, 11, 12 століть писані двома абетками – і глаголичною, і кириличною. Для Русі питома і найбільш поширена, звичайно, була кирилична абетка, а для південнослов'янських теренів, для Хорватії були зразки і ще аж до 14-15 століття глаголичні. Так от і наше Реймське Євангеліє, ця унікальна писемна пам'ятка, яка зберігає фрагмент 16 аркушів лише, повний текст цього Євангелія втрачений. До наших днів збереглося і зберігається це в Національній бібліотеці міста Реймс, бібліотека імені Карнегі у Франції. От саме в такому вигляді, як
представлено це у факсимільному виданні. Тобто, пробачте, ми одразу пояснюємо, що це видання, про яке ми говоримо, воно складається із двох книг. Це факсимільне видання. Копія, так. Тобто, фактично, копія оригіналу. Так. І дослідження. Тут є наукові дослідження про цю пам'ятку, палеографічні дослідження, мистецьке дослідження мініатюр і мовне дослідження. Чому Римське Євангеліє важливе для українців сучасних? Для української писемності. А це писемна пам'ятка незаперечно 11 століття. І як ми думаємо, наші дослідження дають підстави вважати, що писалася вона ще раніше, ніж Остромирове Євангеліє, яке точно датоване 1056-1057 роком. Як Григорій в Києві його переписував. Так от Римське Євангеліє переписано ще раніше, тому що воно не схоже на традицію, яка була уже в Русі, Україні в другій половині 11 століття. Найімовірніше, що цей переписувач його копіював, транслітерував, власне кажучи, не копіював, а транслітерував із глаголиці. Є деякі підстави вважати так, що протограф був не ранньокириличним, а глаголичним. І ціла низка є особливостей, які дають підстави вважати, що це копіювання настільки давно відбулося, що деякі риси, як палеографічні, так і мовні, дають підстави вважати, що в пізнішій практиці писарів з Руси України уже не використовувались такі елементи, вже інші пішли. А тут ще традиція не устабільнилась. І, можливо, чому вона не набула розвитку? От і є така підстава думати, що, можливо, Анна справді його повезла, тому що як воно опинилося у Франції, це таїна таїн. Відомий на сьогодні достеменний факт 1574 рік, що воно було подароване кардиналом Лотарингським у Реймс в собор. 1574. А до цього часу де воно було? І зрештою решт 1395 рік, де є пам'ятна приписка в кінці цієї книги в глаголичній частині, що вона переписана, складається з двох частин. Одна глаголична словінським письмом писана, а друга писана руським письмом по руському закону. От. Ну і приписується авторство святому Прокопію. Але аналіз особливостей, особливо мовних, не дає підставу засумніватися, що це русин переписував. Існує от, ну, принаймні легенда про те, що саме Анна Ярославна, так, королева Франції, так? Якщо ми зараз... Вона привезла цю книгу це, до Франції. Ну, так, справді, це одна із версій. Ну, мені здається, вона правдоподібна. Нещодавно захищена докторська дисертація в університеті Гранада в Іспанії. Росіянка, яка в силу різних обставин, очевидно, там переїхала, і в 2009 році зробила дуже ґрунтовну роботу щодо вивчення мови Римського Євангелія. І теж доказує незаперечно, що це 20-ті, 30-ті, можливо, 40-ві роки, ну точно до виїзду Анни, це Євангеліє писано в скрипторії Ярослава Мудрого. Тобто дослідники, ми бачимо, з різних країн, так, вони сходяться. До одного висновку приходять. Так, так, так. І якщо це було так, ну от дивіться ще такий факт дивовижний. Він може і знову ж таки збіг, але історична діалектологія і історія мови – це суцільний ланцюжок збігів. І от коли вони збігаються раз, два, три, чотири, то чи не тенденція це? Ось дивіться, у Євангеліях Остромировому, Архангельському, пізніших, в Апракосі Мстислава Великого і подальші всіх, Добрилове, Галицьке, Холмське, у Місяцеслові є Анна, згадується, святомучениця Анна. Вона завжди пишеться з двома літерами Н. Анна. А ми знаємо три факти написання цього імені. Центральна нава Софійського собору, написано Анна з однією літерою Н. В грамоті, де ніхто не сумнівається, що це Анна підписалася в королівській грамоті у Франції 1062 року. Анна Реїна, от знаменитий напис Анни. Анна теж. І ось тут є двічі згадується це ім'я і двічі з однією літерою Н. Це що? Ну чому так? А у всіх подальших уже пишеться всюди з двома літерами. Це як назвати? Тобто, очевидно, для писаря існувало якесь уявлення про те, що це ім'я пишеться з однією літерою «Н». І він навіть, мабуть, відштовхнув той напис, який був в нього в протографі. Очевидно, там було два, тому що це запозичене ім'я з двома літерами писалося із давнього протографа. Так от, це теж якась певне міркування, підстава для того, дивіться. Софійський собор, це датують першою половиною 11 століття, напис, оце графіті.
Грамота – це достеменний факт. І ось достеменний факт, кирилічний цей напис, ну, як ми думаємо, першої половини. Ну, пов'язане воно з Анною. Тобто, ну, тобто з точки зору логіки, значно раціональніше вважати, що це все-таки пов'язано, що, а не що це, ну, не співпадіння. Якщо воно десь в Франції опинилось, ну, інша ситуація, де воно потім ділось? Де ділося всі інша решта цього тексту? Адже не повезла вона фрагмент, повезла вона повне Євангеліє, то факт. Так, так, так. А де воно ділось? Ну, от ми маємо тільки що 1395 рік Емаузький монастир біля Праги, далі воно знов, інформація про нього пропадає, і далі 1574 рік, і відтоді воно зберігається весь час у Франції. І а от тепер... із того, що ви сказали, виходить, що, ймовірно, це на теперішній момент з того, чим володіє наука, флавістика, це найдавніший текст, написаний... На теренах України Руси. Так. Руси України. Так, я це зараз таке стверджую, що після цих досліджень, проведених дослідниками різних країн, і ось в цій книзі українських вчених, що це найдавніший на сьогодні кирилічний текст, писаний на Русі. Тобто це перша половина 11 століття. Є всі підстави так вважати. І ви на конференції говорили про ті риси, які спільні, які зближують цей текст із нормами, власне, української мови. Так, якщо я не помиляюся. Дивовижним чином виявлені ось ці помилки в бік, очевидно, народно-розмовної стихії. Потім ми виявляли, або ми їх уже раніше засвідчили, але вони збігаються із тими самими помилками і мовними або мовними особливостями, які є в подальших текстах, писаних на теренах Руси України. Тобто в київських текстах, галицько-волинських пізніше текстах, в скрипторіях українських, де русини переписували ось такі книги. Тобто ми знаходимо прямі збіжності ятивої рефлексації, поплутування давніх «и» в один звук, ну, наприклад, написав наш писар не «ніже» прислівник, а «ниже». Тобто він поплутав написання цього, який для нього був вже очевидно, адже для українця однаково, що писати «риба-риба». Чи «єри», чи «і». Це так не помилиться ніколи москвин або білорусин. От він, якщо «риба» напише «єри», а якщо «ліхо» напише «і». А українець і в одному, і в другому слові йому однаково, бо там звук однаковий був. Через те отакі помилки вони це відображають, очевидно, вже тогочасну мовну стихію «ниже». Адже в оригіналі треба, щоб було «ніже». Це зайвий раз свідчить про те, що і в 11 столітті була різниця, і в 12-му, тобто в класичний якщо період. Якщо воно сюди вже заскочило, така риса, то, очевидно, ця риса відображала, треба думати, в першій половині 11 століття вже місцевий узус. Так. Вимовний. І це потрапляло сюди. Ну, далі, ятева рефлексація, далі. Наведіть ще якісь приклади. Ну, приклад, отрочаже розтяше, а не растяше, ро, а не ра. В принципі, теж це пряма відповідність українській вимовній. Те, що ми зараз відчуваємо. Рости і рості. Рости, а не расті. Розум, а не разум. От. Ну, далі приклади ще рефлексації давніх зредукованих в позиції перед йод. Це таки вже така наукова риса, яка тільки в українських писемних текстах зберігалася, а відповідно в текстах з інших теренів вона була невластива зовсім далі в 12-му і в 13-му столітті. Ще можна навести приклади ятивої рефлексації, коли писав писар, очевидно, якийсь вимовний узус, який не став нормою для українців. Це «е» на місці «ятя», або, імовірно, дифтонг, наприклад, «єда», або «грехи своє», «ученики своє». От. Тобто там, де стояв «ять» після «йота», вимовляв наш, очевидно, писар звук якийсь такий, можливо, і «е». От, через те він його і відобразив не так, як очевидно було в оригіналі, не юс малий, бо тому що у всіх протографах давньомакедонських, давньоболгарських було своя, гріхи своя, або ученики своя, або ядий, а не, ну, є прикметник, а не єдий. Ну, а він собі, ну, не знаю, що він думав, важко сказати, але, очевидно, написав так, як вимовляє. Не своя, а свої гріхи. Пробачте, у чернігівських говірках подекуди і зараз можна почути позначені мої. Типовий поліський узус, вимовний, який ще до сьогодні у говірках збережений. Тобто його вік, очевидно, дуже-дуже-дуже давній, тому що це в давніх, найдавніших київських пам'ятках 11 століття такі приклади на рідкість.
Людина, яка писала це, вона могла бути і нашим земляком, так? Звідкись? Ну, я це так хотів сказати, що він дуже ймовірно, що був носій північноукраїнського поліського мовного якогось узусу, тобто носій поліського діалекту. Дуже ймовірно. Все-таки, як ви вважаєте, ну, звичайно, це, хто його знає, чи є взагалі докази цього всього, але є ще стійка така, ну, знову-таки, чим це вважати легендою чи доведеним фактом, наскільки важливе Реймське Євангеліє було для французів, для, от кажуть, що французькі королі присягали на нього. Це не кажуть, це істина, це правда. Невідомо, як було за часів Анни, коли вона виходила заміж за Генріха, але точно відомо, що з 1574 року на ньому присягалися, і Євангеліє не було використане для богослужіння, ну, зрештою, воно для богослужіння не могло бути використано, бо писано мовою, яку французи не розуміли. Руською або варіантом оцієї моравської мови в глаголичному вияві. Тому це Євангеліє таке, як своєрідний символ, як своєрідний такий сакральний, ну, знак, а воно ще було прикрашене мощами. От, які були на, правда, вони потім під час французької революції завжди десь якісь прикраси краде, так би мовити, і тут не обійшли. Але дивовижно, що сам текст зберігся. І сама книга зберігся, тільки були коштовні камені і були такі, ну, запаковані так мощі святих. І через те ця книга вважалась надзвичайно цінною, тому присягали на мощах святих французькі королі. От, а зараз воно зберігається дуже-дуже як одна з найбільших святинь Республіки Франція. Доступ до нього вкрай обмежений, тільки фахівці. От, і тільки під наглядом. А, так от, тим більше, розкажіть про те, як ви працювали. Да, мав, як історик мови, це, мабуть, така, як винагорода за пошуки, за працю, мав можливість 3 дні із своєю колегою Людмилою Гнатенко працювати із оригіналом цього Євангелія в цій бібліотеці Карнегі. Дякую тим людям, які посприяли такій можливості, і дякую зберігачам, бібліотекарям, які зберігають це Євангеліє, за доступ, тому що робота з оригіналом набагато нам відкрили, багато більше дали можливостей для узагальнень, які ми зробили в своєму науковому дослідженні. Ясна річ, що це Євангеліє як оригінал, ну, як найбільша святиня Франції, не може бути повернуто до України. От так само, як, наприклад, у нас зберігаються знамениті, відомі в славістиці, дуже давні, можливо, 10-го або щонайменше 11-го першої половини століття київські глаголичні листки, які відображають глаголицю у моравському варіанті, ну, дуже давній текст. Найімовірніше, що десь там чехами писане, але зберігається це воно в Україні зараз. Але, на щастя, ми змогли його повернути ось в такому факсимільному виданні, і тепер всі мають доступ до нього для того, щоб його досліджувати, аналізувати і дискутувати із нами, з науковцями з приводу наших висновків. У нас люди звикли до якихось, ну, стереотипних уявлень щодо історії Русі і в тому числі мовної історії. А все-таки, наскільки я знаю, серйозні дослідники, зокрема, між іншими, і в Російській Федерації, вони все-таки схилялися і схиляються зараз до думки, що не все так, як не відповідає тій радянській ідеології. Догмі єдиному русском народі і єдиному древньоруському язикі. Так, наприклад, Андрій Залізняк, відомий... Андрій Анатолійович Залізняк. Так. Похитнув цю догму, довів прекрасно, так, я вважаю, своєю монографією «Древньоногородсько-псковський діалект». От, яка двічі перевідавалась і доповнювалась, прекрасно показав, довів, що все розвивалось так, якби москвини не розруйнували Новгород, а вони багато чого зруйнували, то східні слов'яни були б 4-вимірні. Було б 4 східнослов'янських народи і 4 східнослов'янські мови. Тому що вже в 11-12 столітті от спадщина Новгорода, ну, настільки мала виразні особливості, що цілком претендувала на окреме мовне вираження своє. Це знамените чокання-цокання, яке тільки ж характерне для Новгорода Пскова. От. І така кількість тих писемних пам'яток, яка збереглася передовсім там, от, то от і він і каже, що після розпаду праслов'янської мовної спільноти на історичну арену виходили, очевидно, оця Русь наша київська і Русь новгородська, відповідно із своїми сформуваннями. Мовними системами. Московії на той час не було, от зрозуміло. Ну, десь і в цей час формувався і білоруський етнос із своєю мовою. Ну, але в силу різних обставин так сталося, що це було підім'ято, розбито, розтрощено і повністю все нівельовано. От, і розвитку цих особливостей, от українські мовні риси, подивіться, ну,
майже тисячоліття бездержав'я. Київська Русь, сплеск української державності, 3 століття, велич її, потім перетікання в Галицько-Волинське, і 1341 рік все це повністю, проєкт фактично закрився. Але настільки потужний мовний струмінь був, що це все постійно десь от в цих писемних пам'ятках якось там консервувалось, якось туди потрапляло. І от далі наші ці всі нащадки, мабуть, постійно відчували, що у нас був цар Володимир, у нас був король Данило, у нас був гетьман Хмельницький Мазепа. Ну як ми ж не можемо бути такими недостойними. І от українці на цій гребені хвилі народжують Тараса Шевченка, який, ну, мав прийти і поставити на сторожі оте, що нас постійно зберігало. На сторожі він поставив не мушкет, не гармату, не щит, не шаблю. А що, пане Олексію? Слово. А на сторожі коло нас поставив слово. І от оце наш найбільший оберег. А початки цього слова ставили ось такі безіменні писарі, як переписувальник оцього кириличної частини Римського Євангелія. Дякуємо за спілкування. Нашим співрозмовником був Віктор Мойсієнко, доктор філологічних наук, професор Житомирського державного університету імені Івана Франка. І говорили ми про унікальне видання і дуже важливе для України – це видання Римського Євангелія першої половини 11 століття. Тобто, як зараз є підстави вважати, це перша писемна пам'ятка України Руси. Дякую вам, пане Олексію. Дякую, шановні радіослухачі. Наукові відкриття для щоденного життя.